У пункті забору крові обласного лабораторного центру лаборантка Ірина Душенько бере кров з вени тернополянина Петра Прибули для імуноферментного аналізу. Після того, як ми від людини відібрали кров, кров центрифугуємо, відбираємо сивороткові піндорфи і доставляємо у вірусологічну лабораторію, де безпосередньо проводиться таке дослідження. На протязі 3 робочих днів результати будуть готові, люди зможуть їх отримати на нашій базі в 6-му кабінеті. Як розповів Петро Прибула, про тести прочитав в інтернеті. Каже, прийшов дізнатися, чи має імунітет до коронавірусу. Щоб знати, там, чи був хворий, чи не був, тому що в період перед карантином був хворий. Тому, якщо є антитіла, то вони вже сформовані, ми вже будемо знати, напевно, чи боятися, чи не боятися. Завідувачка відділу епідеміологічних досліджень Вікторія Гаврилюк каже, за день цим методом можуть обстежити до 70 осіб. Ми проводимо такий відбір крові на аналіз, імуноферментний аналіз, тобто на наявність чи відсутність імуноглобулінів А або G до SARS-CoV-2, так званого COVID-19. Якщо це стосується імуноглобулінів А, людина прийшла дізнатися, чи вона на даний час хвора або в стадії захворювання, ми її тоді скеровуємо на сімейну медицину до свого сімейного лікаря і, звичайно, підтверджуємо цей тест ще ПЛР-тестом. Якщо це виявлення імуноглобулінів G, то це означає, що людина вже має стійкий імунітет до даного захворювання, тобто вона їм перехворіла. А це вірусологічна лабораторія обласного лабораторного центру. Сюди везуть кров для дослідження. О 14-й годині сюди привезли 40 зразків сироваток крові, яку відібрали у тернополян, розповіла завідувачка вірусологічної лабораторії Людмила Дімєнтьєва. Вона показує імуноферментну тест-систему. SARS-CoV-2 імуноглобуліни М розрахований на 480 досліджень, включаючи контроль. Результати будуть через 3 години. Здійснюється апаратна постановка. Перед вами є, у нас в даній кімнаті є 3 набори апаратів. Кожний набор складається з аналізатора, термостата, промивача. Працюємо згідно інструкції на сертифікованих наборах. Дослідження проводять дві бактеріологині – Олена Чура та Дарія Гаврилюк. У нас зараз перший етап, ми в усі луночки вносимо грошей для розведення сироваток. Воно так зразу не проявляється, це довгий процес. Для проходження тесту не потрібен попередній запис і не обов'язкове направлення сімейного лікаря, каже головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Ми будемо знати про стан захворюваності, стан імунітету нашого населення області. Це дуже важлива інформація. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.